Капличка врятувала село. Цієї доби по Запоріжжю росіяни випустили ракети С-300 по селищу Кущове. Місцеві від початку війни уперше тут пережили справжній ракетний обстріл. Дивом обійшлося без жертв. Так, місцеві дійсно вважають це дивом. Вони впевнені, від уламків їх домівки закрила будівля колишнього будинку культури, де від початку війни розмістили капличку. Розповіді селян чула наша Олена Каптюх. Вот тут я лежала. Дивлюсь телевізор. Бах на вікно. І такий взрив страшний. Жителі села Кущове досі не можуть прийти до тями після обстрілу. Як падають російські снаряди, побачили вперше у житті. Зранку в село прилетіло одразу 4 ракети С-300. У будинку пані Марії вибило вікна і потрощило уламками покрівлю. Її чоловік якраз був на дворі. Відкрив калітку, і тут так бахнуло, а я за калітку політів. Пошкоджені щонайменше 5 житлових будинків. Зачепило й місцеве фермерське господарство. А оце вирви, які залишили по собі російські ракети. Вже обсипалось, було близько 3 метрів. Більш за все, що це С-300 ракети. Люди вціліли, жодного пораненого. Вірять, їх вберегла місцева капличка. Її на початку війни облаштували у будинку культури. Це колишній будинок культури. Від початку війни місцеві переобладнали його під капличку. Після сьогоднішніх обстрілів вона абсолютно непридатна. Тут повибивало вікна, пошкодило покрівлю і є ймовірність обвалів. Однак саме ця невелика капличка фактично врятувала пів села, бо її стіни прийняли на себе основний ракетний удар і вибухова хвиля не пішла далі. Місцеві не розуміють, чому їхнє село потрапило під ворожий вогонь. Тільки проснулися, почули взрив, давай бігом збиратися і в погріб. Ми спочатку думали, що воно десь стріляє, десь, ну, взагалі не думали, що до нас прилетить просто. Який в нас тут може бути воєнний об'єкт, якщо в нас тут, ну, село взагалі маленьке, ми взагалі не думали, що в нас щось тут буде. До лінії фронту 30 кілометрів, та виїжджати селяни не планують. Марія Іванівна показує на собак, каже, заблукали у селі посеред війни, були хворі, хтось виїжджав і покинув, а вони так не зможуть. От цього. Посадки это нашел. Тимка? Да, я не знаю, это мы назвали Тимка. Місцева влада вже підраховує збитки від руйнувань. Людям пообіцяли підвести будівельні матеріали, аби залатати пробоїни та вікна. А на місці розбомбленої каплички після війни побудують церкву. Це все відбудуємо. Головне, що немає жертв, що немає поранених, немає вбитих. Це все. З цим ми впораємося. Олена Каптюх, Дар'я Зірянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.